Франція передала Україні лоцманський катер для підтримки судоходства на річці Дунай. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. В рамках меморандуму про взаєморозуміння між Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України та Міністерством екологічної трансформації та консолідації територій Франції було передано Лоцманський катер. Борт Пилатин 14 буде курсувати на Дунаї. Наразі на українській ділянці Дунаю працює вісім лоцманських катерів. Отриманий від французької сторони катер допоможе збільшити оборотність флоту та зменшить час простою причалів та суден. Нагадаємо, що наразі Україна також отримує замовлені в 2020 році патрульні катери фпб 98 MK, а й для морської охорони ПСУС Франції. Патрульні катери доставляються по морю вантажними суднами через босфор. Вантажне судно пройшло через босфор на шляху від Сен назара до Констанци з двома метровими патрульними катерами FPB-98 з алюмінієвим корпусом, побудованими компанією ОЦА для Державної прикордонної служби України, написав Айрк Айк у Твіта. Проходження катерів через протоки від Середземного до Чорного моря можливе через їхнє невійськове призначення, яке не підпадає під обмеження Конвенції Монтре. Ці катери були замовлені в 2020 році в рамках договору між урядом України та урядом Франції. Для прикордонної служби було замовлено 20 катерів на суму 136,5 мільйони євро.